Пані Ірино, вже місяць, як працює платформа створення кадрового резерву для деокупованих територій, надійшло майже 1500 заявок. Розкажіть, чи задоволені ви такими темпами? Так, задоволені, але запрошуємо людей брати участь, подаватися і ставати в кадровий резерв. Для нас це дуже важливо. Розкажіть, які спеціальності найбільшим попитом користуються, який тут фактор має, власне, матеріальна складова? Державне управління, звичайно, так. Контрольні функції, ті, що дає держава, там є 20 напрямків. Дещо менше IT-сфера, але теж є. І чи є фінансова складова мотиваційним чинником? Напевно. Але я думаю, що тут все-таки йдеться швидше про така, знаєте, патріотичність, заангажованість в процес і бажання прислужитися державі і попрацювати над відновленням наших територій. Не всі анкети проходять перевірку. Що може стати причиною відмови? І які обмеження є вже на старті? Ну, наприклад, це недостовірні дані, бо ми ж перевіряємо дані, так, паспортні або інші. Також подавалися деякі люди, які мали паспорти або громадянство інших держав, так, тобто іноземці. Були випадки, коли була непогашена судимість. Ще, але це одиночні випадки, ми не можемо зараз говорити про систему. Як ви знаєте, 90% анкет були зараховані. Які етапи мають кандидати далі пройти і як перевіряють вмотивованість фахівців? Мотиваційний лист. Але ми зараз бачимо, що, в принципі, для перших етапів мотиваційний лист не є, напевно, найважливішим так етапом. І будемо пропонувати внести зміни до постанови відповідно, яка регулює цей проект, так, і щоб не було мотиваційного листа, і так буде легше людям проходити етапи, там буде співбесіда, а потім, якщо буде потрібно, це і перенавчання. Ми теж будемо запрошувати наших людей з резерву, будемо оплачувати таке навчання і будемо працювати над тим, щоб досконалити знання з української мови, з загальної історії, правознавства, історії України, а також, звичайно, з державного управління. Наскільки я знаю, Крим лідер за кількістю заявок, аби там працювати в майбутньому. Можете розказати, як обиратимуть, власне, кандидатів і фахівців на роботу туди? І чи це якісь окремі умови, чи, можливо, якісь спеціальні? Ну, у нас є, звичайно, пріоритетні так категорії. Це, до прикладу, з числа ветеранів, з числа корінних народів. Це люди, які виїхали з Криму, ви пам'ятаєте, в 14-15 роках. Це більше 200 тисяч людей, які працювали на відповідальних посадах і, напевно, б хотіли повернутися на ті ж посади уже після звільнення. Але я скажу ще один аспект. У нас, до прикладу, не лише по Криму, а по Донеччині і Луганщині є розроблені плани з стабілізації і реінтеграції, які включають в тому числі відновлення роботи органів державної влади. Так от, ми не чекаємо деокупації, а рухаємось уже, щоб були готові кадри, до прикладу, на Донеччині пан Кириленко уже звернувся до Офісу президента, так цього вимагає процедура, і запропонував на майбутніх деокупованих територіях створити військові адміністрації. Причому уже зараз проходять погодження і кандидатури. Тобто ми хочемо, як тільки відбудеться деокупація, відразу зайдуть уже погоджені люди, які будуть розуміти, що вони роблять, і відразу почнуть відновлювати нашу територію. А чи багато охочих працювати на деокупованих територіях Донецької, Луганської області? Яка це кількість заявок? Ну, якщо ми кажемо про співвідношення, звичайно, Крим найбільше. Є потім далі Донеччина, Луганщина чомусь найменше, але і Запоріжжя, і Херсонщина теж в достатній кількості заявок. Я думаю, що вирівняється ситуація, до прикладу, на Луганщині. От ми зараз розмовляємо з людьми, так, вона, на жаль, тимчасово окупована майже вся. От ми розмовляємо з ОВА, з керівництвом, так, РВА, які виїхали і зараз є поки що на територіях інших областей, які тримають зв'язок зі своїми людьми. Вони кажуть, що у них не буде проблем, вони вже почали теж працювати над наповненням, так, військових адміністрацій, які замінять органи місцевого самоврядування на початкових етапах, так. Також ми кажемо про напрямки, до прикладу, МОЗ, Міністерство охорони здоров'я, уже розробило постанову і невдовзі буде запрезентовано, власне, стратегію кадрового резерву за напрямками Міністерства охорони здоров'я. МОН, Міністерство освіти та науки, теж розробило проект постанови і теж є концепція саме відновлення освіти, так? І це не тільки відновлення закладів, а, власне,
це і університети, і профтехучилища, і вчителі, які теж в цьому кадровому резерву вже знаходять своє місце. Ви згадали, що триває перепідготовка. Можливо, є вже якісь результати, що враховують власне при перекваліфікації, і як триває сам процес? Ну, наскільки нам повідомляли, до прикладу, пан Бугров, керівник нашого Шевченківського вишу, Шевченкового, каже про те, що вже це третя ітерація, відбулося дві, в липні 10-го почалась друга, зараз у вересні буде третя, і, власне, кожного разу вони беруть фідбек, тобто зворотній зв'язок від наших кандидатів, так, у кадровий резерв, і те, що вони не кажуть, вони враховують. Ну, до прикладу, та чи інша дисципліна, ну, практична, до прикладу, так, або ті чи інші лектори, ментори, ті, хто приходять і діляться своїм досвідом, кого б вони хотіли почути, кого б вони хотіли побачити, а навіть потім, що саме вони б хотіли пропрацювати, щоб, розуміючи, куди вони їдуть і чим вони будуть займатися, мати якомога більшу впевненість у тому, що вони роблять. І от така постійна кореляція так проходить. І я так розумію, що уже в вересні це буде доопрацьована програма, яка буде презентована, бо я хочу, щоб це люди знали. Президент, власне, поставив такі завдання – сформувати кадровий резерв і зробити так, щоб якомога більша кількість людей про нього знала і була долучена. Ну і щоб підсумувати, давайте нагадаємо глядачам, хто може подати заявку, в який спосіб це можна зробити. Громадянин України, маючи вищу, середню або професійно-технічну освіту, неповну вищу також, тобто всі рівні освіти, в будь-якому випадку це мусить бути громадянин України, який володіє державною мовою на достатньому рівні, так, тому що це теж процес, який чітко розуміє, куди він хоче потрапити, я маю на увазі, до якого напрямку, так, за 20-ма, який надає на сьогодні кадровий резерв, а також готовий їхати і працювати в умовах, які будуть названі особливими, так, тобто це і безпекові, і інші умови, які, ну, скажімо так, важкі, так, складні умови. Це має бути така відповідна заява, яка заповнюється, так, згода на обробку даних, цю всю інформацію перевіряється, а далі вже людину кваліфікують, бачать, куди потрібно, чи потрібна перекваліфікація, чи відразу запрошують, до речі, як це відбувається на Донеччині або на Луганщині, коли ОВА уже беруть запити із кадрового резерву, пропонують людям роботу. Тобто не, ще раз кажу, не дочікуючись деокупації. Дуже вам дякую за змістовну розмову. Дякую. Дякую, пані Ірино.